баталії у вашому смартфоні. Парі матч. Грають вони. Виграєте ви. Друзі, привіт. Доброго вечора. Дорогі друзі, на жаль, вчора я не зміг приїхати в аеропорт, і в мене зараз є чудова нагода привітати Ферзі Мамутова з прекрасним результатом. Він всіх нас потішив своїм виступом в Урані на Кубку Такті, створив невеличку сенсацію. Друзі, я вітаю тебе з днем народження. Дозволю вручити тобі подарунок від президента Федерації греко-римської боротьби України Олега Ніколаєвича Кравченка, Владимира Ніколаєвича Кравченка. Всіх благ тобі і нових перемог. І ще невеличкий сюрприз. Футболочка «Ліга кращих борців». Ти безумовно станеш почесним членом нашої ліги. Бажаю тобі нових перемог і дозволь декілька запитань. З днем народження. З днем народження. З днем народження. Ферзі, ти дуже впевнено розпочав виступ в Ірані, в чисту переміг італійського борця. Як ти налаштовувався на поєдинок з Бареррою? Ну, настраивался я, просто мне Артур Петрович с утра сказал, что я в первой схватке буду бороться с олимпийским чемпионом. Потом мы приехали, выяснили, что первую я борюсь с итальянцем. И было огромное желание выиграть олимпийского чемпиона. Ну, не каждый день все-таки удается побороться, да, с ребятами такого ранга. Просто я хотел выиграть. Хотел, как в предыдущем интервью говорил Дима Тимченко, что надо формулировать свои мечты. И вот в этот короткий промежуток времени я смог сформулировать свою мечту. Ну, даже ближайшую цель, я бы не назвал это мечтой, конечно. Он такой же борец, как и все остальные. Это две руки, две ноги, мясо и кости. Тут ничего такого удивительного нет, но, конечно, интересно просто выиграть борца такого ранга. Перший період пішов цілком за сценарієм кубинця. Ти відступав і видавався безпорадним. В який саме момент ти зрозумів, що треба зробити, аби здобути перемогу? Та, ну, наверное, в перериві, після першого періоду, коли я в першому періоді я зрозумів, що повністю, да, по його сценарію пішла боротьба. І в перерві я зрозумів, що не можна в початку другого періоду дати можливість йому продовжувати його сценарій. І якраз там, по-моєму, зі второї секунди початку другого періоду вже боротьба пішла по немножко другому сценарію. Ферзі, коли ти зайшов в хрест, майже з колін, і я побачив твій такий вольовий вираз, і Ісмаїль почав відступати, і вже почав виглядати безпорадним. Ти відчув перелом? Та ні, я не то, що відчув там якусь неуверенность или уверенность, что-то. Я почувствовал, ну, что я в своем захвате. Ну, я в этом захвате чувствую себя как все равно, что дома где-нибудь в теплой постели, и мне очень комфортно там с любым соперником. В полуфіналі ти, проти тебе вийшов іранський борець Мухаммед Ільясі. Сильний борець, який боровся на чемпіонаті світу, переміг Дениса Дем'янкова. Чи важко було, відчуваючи потужний тиск трибун, а іранські вболівальники є, мабуть, самими шаленими в світі, не опускати руки і йти вперед? Знаєте, зараз відповім немного з сарказмом, мабуть. Целый день были эти крики, да, и целый день, и мне так захотелось заткнуть эти трибуны, и получилось как-то так. Но потом они все-таки немножко поаплодировали мне, и слава Богу. Когда ты зашел в захват, в той самый, как ты кажешь, улюбленный захват с иранцем, и вот я если почув теж дискомфорт, ситуация майже повторилась, и ты снова здобуваешь перемогу. Ну, все просто. Иди в захват и получишь победу. Все довольно-таки. Тобто, фактично, ты еще раз перевірив такую, здавалося бы, банальную формулу.
Атака. В атаке. Захват и Дия. Конечно. В атаке, только в атаке можно найти победу, наверное, так. Хотя наша финальная схватка доказала обратное. Но, ну, ничего страшного, это тоже опыт. На самом деле, этот турнир просто столько опыта, столько уверенности, столько положительных, ну, одни плюсы от этого турнира. И в том числе от поражения, я думаю, плюсы, чтобы куда-то не улетать высоко. И далее следует планомерная работа, планомерный путь к медалям высшего Алтунку. Даст Бог, все будет четко. Скажи, будь ласка, які висновки ти зробив після Ірану? Після Ірану? Если честно, ну, какие выводы? Что можно выигрывать у любого соперника? И ни в коем случае нельзя сомневаться в себе. Нам перед началом последнего сбора Армен Фрунзикович Варданян сказал такую фразу, что мы ничем не хуже на самом деле наших соперников. Мы часто думаем, что у них там фармакология, у них то, у них все. Да, я считаю, что это правильно. У нас все наши победы и поражения – это от нашей головы. И если мы психологически готовы побеждать, то мы можем побеждать у любого. Наверное, как-то так. Не знаю, может, если этого сильно хотеть, если в это верить, если, закрывая глаза, видеть это как наяву, то все получается. Друзі, зізнаюсь тобі чесно, я разів 10, якщо не більше, переглядав твій поєдинок з Барерою. От я й досі пам'ятаю, як дійсно ти відступаєш, і розумієш, я відчуваю, як складно тобі підібрати ключик, код для захисту кубинця. Оце було настільки, і потім ти заходиш, я бачив, яким виснаженим, яким стомленим ти пішов, і ти виходиш на другий період, і все міняється за секунди. Як психологічно ти зумів себе налаштувати? Та ну як, ну смотрите, во-первых, ви ж розумієте, що в цій ситуації, в цій схватці мені легше, ніж йому. Потому что что от меня требуется? Ну вот представляете, я приезжаю типа в Украину и говорю, ну я проиграл там на Кубке Тахтину олимпийскому чемпиону. Мне скажут, а, ну все понятно, ну проиграл олимпийскому чемпиону. Ну ничего страшного, типа по сетке не повезло, да, как обычно мы любим говорить. А тут просто получается, вот я защищался первый период, причем безуспешно. Во второй период, ну, выходим, а что терять? Ну, и иди в захват, действуй, и будет тебе победа. Опять же, да, формула, о которой мы говорили. Поэтому... Ты знаешь, Барера, когда я вот дивився вашу сутичку, не выглядел физически слабкішим за тебя. И параметрами ніяк тобі не поступався, незважаючи на те, що боровся він в попередній вазі. Все було зрозуміло. Твій незручний захват, несподіваний, в який ти дуже так зухвало зайшов, все було зрозуміло. Початок атаки, його невдала спроба провести вертушку, ти його притримав, збив партер. Все йшло дуже динамічно і зрозуміло. Але потім, коли Барера опинився в небезпечному положенні, чому він не спробував поборотись і майже відразу міг? Куда ляг? На душе? На душе. Ну, він ляг, тому що я його положив. І все. Все просто. То есть кубинец не вміє боротися в захваті і не вміє виконувати простий міст спортивський. Може, вміє, не знаю. Буде вторая схватка з ним, посмотрим. Дай Бог. Які в тебе плани на найближчий час? Найближчий час покушати, віддихнути, поспати, погуляти, потренуватися, здати сесію в Інституті фізкультури. Которую я не могу сдать уже в течение последних 3 месяцев, все времени. Да, такой вот я студент, не, как это говорится, нехороший. Да. И, в общем-то, заезжаем на сбор 8 февраля и начинаем готовиться на киевский турнир. Такие вот планы. Кому бы ты хотел подяковать за свой прекрасный выступ в Иране?
всем, всей команде, с которой мы ездили, потому что пацаны просто такую поддержку оказали. Да ну, все, всем спасибо. Я хочу щиро подякувати Всевишньому, адже в одному зі своїх постів ти слушно написав, що всі перемоги дарує Всевишній. Ще дозволь запитати одну річ. Ти дуже нестандартна людина в житті. Ти дуже нестандартна людина, нестандартний борець на килимі. Хто все-таки вчив тебе цьому нестандартному мисленню? Наверное, отец и жизнь. Ну, на такой вопрос невозможно ответить развернуто. Почему? Потому что, наверное, ну вот кто меня научил? Это же ты не приходишь на урок, да, не садишься и не учишься вот как жить. Каждый миг, каждое мгновение нашей жизни, каждая ситуация, она меняет наше мышление, наверное. Она каким-то образом, хоть микроскопически, но меняет направление твоих мыслей, ход твоих мыслей и все в таком роде. Нет каких-то людей, которые полностью поставили фундамент, ну, разумеется, кроме родителей, да, потому что с ними начинается жизнь у человека. Много коллективов в моей жизни было, ну, сменилось, там, начиная от класса в школе, начиная от борцовского коллектива, первый зал, потом спортивный интернат, потом опять же в Киев переехал. Ну, то есть каждый человек по-своему вносит в твою голову какие-то изменения. Но основное это, конечно же, мой отец. Он очень много для меня сделал, очень много до сих пор является для меня примером мышления, примером характера, примером того, как человек сдерживает свое слово. Это очень такой твердый человек. Друзі, дозволь тобі від імені всіх фанів, від імені всіх наших шанувальників, людей, які люблять боротьбу, побажати тобі нових перемог, успіхів, дякую. Успіхів. І щоб всі твої мрії збулися. Про що ти мрієш? Про олімпійську медаль. Про олімпійську медаль, желательно жовтим. Ми тобі щиро цього бажаємо. Ти прекрасно розумієш, над чим треба працювати. Да. В Арані ти це ще більше зрозумів. Бажаємо тобі успіхів і перемог. Спасибо. Спасибо большое. Дякую тобі. Дякую за розмову.